вас. Ви дивитесь новини. У студії з вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Пожежники провели перевірку зимового містечка Тернополя. Майже у 40 кіосках із 64 немає вогнегасників. Ми бачимо, що тут металорукав відсутній. Відповідно, через такий тип підключення є сильне навантаження на електромережу. Суд у справі щодо визнання незаконною забудови у парку Національного відродження перенесли на 18 січня. З метою витребування оригіналу землеустрою суд відкладає розгляд справи на 18 січня на 10 годину. Судове засідання оголошується закритим. Представники пожежно-рятувальної служби, Нацполіції і туристично-інформаційного центру Тернополя перевірили 64 торгових точки зимового містечка на театральному майдані Тернополя. У 6 виявили перевантаження електропроводки, у 40 не було вогнегасників. Більше у сюжеті Ірини Терлюк. У зимовому містечку діє 64 торгових точки. У 6 із них готують їжу та напої. Там рятувальники перевірили, чи не використовують підприємці газове обладнання. Каже провідний інспектор міського відділу пожежно-рятувальної служби Максим Барановський. За його словами, таких порушень не виявили. Одна із тих, хто пройшов перевірку на використання у кіоску газового обладнання – Тетяна Паненко. Торгувати до Тернополя жінка приїхала з Києва. У нас їх практично, у нас їх і немає балонів, у нас все на електрики. М'ясо готуємо на електромангалі, у нас крильця теж готуємо тут. Ну, а це все у нас випікає на фритюрниці, випічку дома пече. Буквально все у нас на електрики. За словами Максима Барановського, у 6 торгових точках виявили перенавантаження електропроводки. В даній тимчасовій споруді для торгівлі ми бачимо подовжувач на 3 виходи електричний, тобто який є перенавантажений. Згідно правил пожежної безпеки, проводка вона має влаштовуватись в металорукавах. Ми бачимо, що тут металорукав відсутній. Через перенавантаження може бути пробита ізоляція захисна електрокабелю, тобто і в подальшому поширення вогню на дерев'яній конструкції. Майже у 40 кіосках із 64 немає вогнегасників, розповідає Максим Барановський. Вогнегасник буде, ми не знали. Ну, може, і сьогодні навіть, тому що є в машині вогнегасник, що сюди не підвезли. Знається вогнегасник і буде вогнегасник сьогодні вечір. Підприємець Світлана Замфіра приїхала торгувати з Одеси. У її кіоску порушень не виявили. Порекомендували контролювати трошечки енергозберігання, не перевантажувати, не користуватись газовим балоном. Чи справний ваш вогнегасник? Добре, да, куплений, свіжесенький. Чи не продають піротехніки, перевіряв старший дільничний інспектор Нацполіції області Володимир Пецур. Під час обслідування торговельних палаток продаж піротехнічних засобів виявлено не було. Продавців було попереджено про відповідальність. Підприємцям і продавцям рятувальники і поліцейські роздали рекомендаційні листівки, у яких вказані вимоги дотримання пожежної безпеки. За порушення цих норм не штрафували. На даний час діє мораторій на проведення планових та позапланових перевірок об'єктів, які не відносяться до високого ступеня ризику. Враховуючи це, адмінвідповідальності неможливо притягнути. Відповідальний за організацію зимового містечка директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук каже, підприємців інспектували перед тим, як вони заїхали у торгові точки, вдруге перевіряли 24 грудня, це третя перевірка. Ми розуміємо, що ми є місцем скупчення великої кількості людей, ми турбуємося за безпеку і, можливо, ми чогось не догладіли. Тому ми завжди з радістю запрошуємо до контролюючих органів до перевірок безпосередньо таких ситуацій, особливо після подій, які трапилися, на жаль, у Львові. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, 22 грудня на Різдвяному ярмарку у Львові на проспекті Свободи перед оперним театром загорілась торгова точка. Огонь перекинувся на 2 сусідніх кіоски. Через полум'я вибухнув газовий балон на одній з торгових точок. Травмувались 2 людей, повідомив заступник головного лікаря з хірургічної роботи 8-ї Львівської клінічної лікарні Ігор Стояновський.
Суд у справі за позовом Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного відродження перенесли на 10 годину 18 січня. З чотирьох відповідачів на чергове слухання до Тернопільського окружного адміністративного суду сьогодні прийшла лише представник Тернопільської міськради Наталія Ганкевич. Два представники сторони відповідача Тернопільської міської ради відділу Державного архітектурно-будівельного контролю, управління містобудування, архітектури і кадастру та третя сторона Тернопільбудінвестзамов на черговий розгляд справи не з'явилися. Подробиці у сюжеті. Засідання розпочав головуючий суддя Андрій Баранюк. Представник міської ради з'явився. Інші особи не з'явилися. Належним чином повідомлялося про час і місце розгляду справи. Крім того, суд повідомляв третю особу у справі «Тернопільбудінвестзамовник» про необхідність надання для експертного дослідження оригінал землеустрою, який позивач хоче передати на експертизу. Так? Не надали і не з'явилося. Суд буде витребовувати оригінал землеустрою в встановленому законом порядку. Головуючий суддя Андрій Баранюк оголошує рішення. З метою витребування оригіналу землеустрою суд відкладає розгляд справи на 18 січня 10 годину. Судове засідання гостя закрите. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муш прокоментував ситуацію. Сьогодні не з'явилися представники певних сторін відповідачів, але в принципі це не перешкоджало розгляду справи. Однак суд витребовував від Тернопільбудінвестзамовника, третьої особи у даній справі, документальні матеріали, які необхідні для проведення експертиз. Тернопільбудінвестзамовник не надав цих документальних матеріалів, тому суд повторно надав доручення про витребування цих документальних матеріалів. Якщо повторно ці документальні матеріали не будуть надані, суд буде вживати певних заходів у зв'язку з зловживанням процесуальними правами. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, розповів один із організаторів Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займалася організацією акції протесту. Головою групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу у парку Національного відродження. 29 листопада відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Громадський транспорт Тернополя у ніч з 31 грудня на 1 січня курсуватиме до ранку. Про це повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Зокрема, на маршрутах номер 13, 14, 15, 16, 19, 20, 22, 25 та 27 з 23 години їздитимуть по одному автобусу. Також курсуватимуть два тролейбуси – номер 5 та номер 11. Листоношам Почаївського відділення «Укрпошти», що в Кременецькому районі, які звільнились 17 грудня, запропонували поновитися на роботі. За словами листоноші Любові Сімори, їй телефонували з пропозицією працювати на попередньому робочому місці за умовами триденного робочого тижня. Вона на це погодилась. Ще одна листоноша Оксана Гнатишин каже, що їй запропонували поновитися на роботі 3 дні тому, коли вона прийшла, щоб забрати трудову книжку. Але вона не згодилась, бо її не влаштовують умови праці. Ми звернулися за коментарем до директора Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любові Гринчишин, щоб дізнатися, чи всім листоношам, які звільнились, пропонували поновитися на робочому місці. Спілкуватися із нашими журналістами жінка відмовилась, пояснюючи, що у неї селекторна нарада. Прокоментувати пообіцяла після нового року. Зазначу, 17 грудня у Почаївському відділенні «Укрпошти», що в Кременецькому районі, звільнились 5 листонош. Про це повідомила одна із них – Ольга Кобилянська. Розповіла, причина звільнення у тому, що листоношам скоротили робочий тиждень із 4 днів до 3. Я звільнилася, тому що на уступки нам не пішли. Той день нас все-таки забрали і не вернули. І через те я звільнилася. Тому що треба ходити і в вихідні, бо не встигаю за той день. І так.
Зазначу, 3 грудня усі листоноші Почаївського відділення написали заяви на звільнення. 10 грудня ми поспілкувалися із поштарями. Це відділення «Укрпошти» у місті Почаїв. Тут працює 9 листонош. Вони обслуговують майже 3000 дворів. Зараз сортують кореспонденцію і чекають на листи. Ольга Кобилянська працює листоношою 6 років. Пояснює, чому написала заяву на звільнення. Раніше ми працювали 4-денний робочий тиждень. В когось 8, в мене 8 годин, дівчат є по 7 годин, по 6 годин. Ну, то значить вже, що в нас по-любому мінімальної зарплати не буде, тому що немає виходу днів і немає годинів. Тепер нам забрали, скоротили, трьохразову зробили доставку. Тобто забрали ще один робочий день в тиждень, 4 в місяць. І зарплата тепер в нас ще зменшиться. І от ми просто не хочемо за ту зарплату працювати. У мене є 18,5 кілометрів протяжність дільниці. Ну, я взяла 18 годин. В другій годині я вийшла з пошти звідси, значить, в мене лишилось ще 5 годин робочого часу. І от, щоб я встигла обійти все, весь участок, мені треба за 16 хвилин проходити кілометр, 10 дворів розложити газети і виплатити 2 виплати. При тому, що ще й слизько в п'ятницю було. Ну, просто то реально, я не знаю, чи то реально. Листоноша Тетяна Марищук розповідає, за 3 дні виконати роботу не встигає. На вихідні теж працює. Мені сказали, що я працюю 6 годин, в мене має бути. Я працюю ненормово, я працюю вихідні, я працюю, поки не рознесу пенсію, бо я не можу додому забирати чужих грошей. Я працюю в... Я живу, вірніше, в селі Лосятин, мені треба кожен день добиратися. Нам сказали, прийшли, сказали, щоб більша зарплата була, нам треба більше заробити, бо пошта має на себе сама заробляти. Це, відповідно, треба носити більше товару, а руки не витримують. Жінки показують одяг і взуття, які їм видали для роботи. Не слизькі, вони... Нога потіє, нога париться. Дуже потіє, бо то всередині все... Та пірка, лука. А то і грибок, і все буде, всі комплекси. Ноги холодно, приходиш додому, скидаєш носки мокрі. Такі курці можна ходити. 20 разів морозу вдягни куртку, ні підкладки, нічого. І до новин спорту. Сьогодні на чемпіонаті України з біатлону серед чоловіків і жінок, які відбуваються у селі Яворів на Львівщині, наш земляк Руслан Бригадир здобув перше місце у гонці «Мас-старт» на дистанції 15 кілометрів, повідомила суддя чемпіонату України з біатлону Світлана Крикунчук. У цій гонці брали участь ще 2 спортсменів з Тернопільщини. Давид Драбик на 14-му місці, Юрій Крикунчук на 15-му. Зазначу, чемпіонат України з біатлону серед чоловіків і жінок стартував 25 грудня. Участь у ньому беруть 70 спортсменів із Київської, Львівської, Сумської, Харківської, Чернігівської областей. 7 учасників – з Тернопільщини. Завтра – останній день чемпіонату. Спортсмени будуть змагатися у змішаній естафеті. І на цю пору у мене все. Наступний інформаційний випуск о 20:40. На все добре.